п'ятниця, 24 лютого. ПАП «Хмільний Патрік» запрошує на концерт фіналістів шоу «Україна має талант». Гурт «Село і люди» починає виступ о 20-й годині. 25 та 26 лютого в Миколаївському обласному театрі «Ляльок» день народження нової вистави «Варварині хитрощі». Приходьте об 11 та 12.30. Також 25 лютого в бібліотеці імені Кропивницького відбудеться концерт поета, прозаїка, художника, гумориста Віктора Байрака. Початок о 16-й годині. А вже о 17.00 Миколаївський академічний художній російський драматичний театр чекає дорослого глядача на комедію «Шесть блюд із одної куриці». В суботу та неділю Миколаївська обласна федерація «Панкратіон» запрошує всіх охочих взяти участь в чемпіонаті синтезу боротьби і кулачного бою. Початок о 18-й годині. 25 лютого в Янкі-барі дає концерт джаз-гурт «White Sunday». Приходьте о 21.00. 26 лютого у неділю Миколаївський академічний художній російський драматичний театр запрошує дорослих на ліричну трагікомедію «Дікар», яка почнеться о 17-й годині. А о 19.00 в кінотеатрі «Юність» відбудеться концерт української співачки Ірини Федишин. Всім веселих та продуктивних вихідних!